І так, а ну, по-братя, і сестри на сьогодні відосик недовженький, такий недовгий стрімчик, стрімчанський, стрімчуха на ютубчик буде зразу, теж зальємо з твіча. І на сьогодні на розсмотрення дня. Ой, не та кнопочка, сорян. Кас. Сундучок. Так, колись хотів академік. Але в нього там щось не вийшло, да, з тіньковими кредитними цими приколами, і не хотіли йому, типа, деніжок на СВР автобіографію. Нас хотіло, все нормально. Ми в віртуальному мірі. От. Так що, ну, в принципі, така нічого точила. Величенька, здорова, але підвалює трошечки. Опа, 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 опа. Звісно, щоб її оцінити, так як оцінив Костянич, то треба в ній в реалії поїздити, а тоді можна про щось говорити. Зроблю тихіше, напевно, щоб мене було нормально чути. Да? А то музло буде перебивати дуже сильно. Звуки всякі чіські. І мою мову тим більше. Так, треба нам щось придумати, якийсь челлендж, щоб тут поїздити. Не зря просто покататися. О, цифри підсвічуються, ніфіга собі на цьому, да? Круто, на приборці. 67. Офігеть. Прикольно. Прикольно, прикольно. Це вона так реально реалізована в ренджики. Треба поїздити буде. О, уніження. Почнемося грати в уніження з тим чуваком. Рідненький мерседесочка. Салічка, купаша. Задній привід в нього. І він довоєнний, так що ми на своїй антарезці можемо бахнути. Тут не видно, вона синенька все діла. Точно така ж, як мала бути в академіка. Ну, я думаю, в принципі, він рано чи пізно все одно купить собі СВР. Це бред, що в СВР нема АБС, звісно, там запакований він дуже. Максималочка, СВР це вроді максималочка, так? Да? Типа, от же все. СВР автобіографія, це ж типа ексклюзив точила. Де по максимуму все, і можна ще щось своє доставити, до чого твоя больна фантазія доведе. Через 400 метрів поворот наліво. Це хорошо. Це хорошо, що є такі тачки. Ексклюзивненькі. Поверніть наліво. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Ам. Побили. Нехорошо. О, він ззаді, так? Да? Не скрутив. Мерседесик скрутив, ніфіга себе. Даже знос є, нічого собі. Ну тяжка, вона дуже тяжко відчувається. Це що патрезка була, сундук, то що був академіка. Патрезка це в нього другий рейнджер. Вона була в прес-парку журналістів, він дуже жалівся. І він іменно її хотів, типу, шатану, щоб потім її зробити нормально. Це була, звісно, ідейка така не з дешевих саме, але там ходили слухи, що її дуже сильно ошатали після того. Після його тест-драйву. А такий новий ренджик, походу, з панорамою, він, да, де? Да, панорама. Він дофіга буде стояти, щоб його реабілітувати до нормального стану. Їх же ж потім, походу, взагалі списують, да? З прес-парку. Ой. Хорошо точила. Ну і звучок такий найприятненький. Що, звісно, сундук, він, типу, блін, більше тут не прочувствуєш, він комфортний, тихий має бути. І всі діла, типу, тут ж удар на комфорт зробили, ну, а не на маневрні зі скорість, щоб іграшки почувствувати. Ну, при тому він тут є в іграшці, це прикольно. Форза, до речі, у нас не багатьох ігор, які є такі от рейндж-ровери.
Ми, походу, скоро зробимо золоту тройку відеоблогерів. Начали ми сундука Академіка, потім буде золотий X5M Давидича, і я думаю, потім зробимо чорний Гельва. Можна щось ще там подумати зробити. Ще щось. Жоріка Беху X5-ку М-ку взяти. У нього вже не М-очка, а... Блін, Жору не забув, да? У нього вже цей... М2, вроді, да? Щось таке? Не пам'ятаю. Чи він купив нову машину в салоні? Молодець. Їдемо Z-ку унізимо. Да, от це гризмо. Бездорожжя вже ранчерово грязний. Z-ка щось не очень, якщо чесно. Ой, він десь поїхав на скорочення. Оце мене харить трошки, що вони собі катаються на своїх скороченнях, якихось непонятних. Так, one sec. Ой, блін, постійно от коли стрім, зразу хтось позвонить, і такі дзвінки переважно, що не можна, блін, там ігнорувати, вибити. Фігня повна. Ну, що зробиш? Так, о, є в нас лучший гонщик Horizon. На Макларені. Накажемо його на цьому? Сумніваюсь. Я сумніваюсь, звісно, ну, ми можемо попробувати, принаймні. Хоча Макларен, це, звісно, жесть. І один. Хіба дуже сильно скорочувати. Отак десь приблизно скорочувати. Макларен теж скорочує. Ну тоді жопа, якщо Макларен теж скорочує. Тоді так, да, тоді не виграти. Ну, буду надіятися, що він тут поїде по дорозі. Через 400 метрів поворот наліво. А що наліво? Яке ж ліво, Валер? Що ти на... Макларен їде, та... Фініш, 600 метрів. А ну, буде інтересно зараз, чи Макларен може обігнати Рейндж Ровера на 600 метрів. Ребята, не мішайте, у нас тут гонка. Ух, Макларен стукнувся, але він, коротше, би догнав. Так, да, він би догнав мене.
бы не стукнулся. А! Унижение Макларена. 35 и 25, 60 штук дал. Ну, це було тяжко. Новий уровень. Тут пройде кожен 10-й уровень, да? Щось там дають цю штучку. Типа браслетика харезання. Да? Покатаємось трошки всередині, щоб атмосферні було. О, чувак! З форсажа. Ух, блін. Тачка з форсажа була. Ну прикольно замучено, що циферки підсвічуються. Це при. Ого, я вже трошки дорог пройшов. Мочик середній на Honda Civic SE. Да, комісо повною, звісно. Ну ніфіга не їде, той Civic подобше. А ми не те саме. Ми срежем. Хоп, бум. Уринч ров. Ну він походу в спортрежимі, він так по суті би не речав, я думаю, в такому простому режимі. Хорошо їде. Стабільна повноприводна точила, ну здоров'яна, звісно, місця тут юханий бабай. Ну, зато. Зато огонь. Все хромоване, все блистить. Офігенно, кнопочки, грюшечки, хірюшечки. Ставочки, алюміній. Скільки? 248, ніфіга собі, він реально так їде? 248. Дисплей, короче, не включений, виходить, да? Що ж там якийсь крутий дисплей стоїть, що можна, що пасажир на одному дисплеї бачить, типа фільм, а навігацію, типа водій може дивитися на сам дисплей, просто з другої сторони, типа, ну, типа, зліва і справа. Він різне показує, короче, якщо так грубо кажучи, по сільське, так сказати. Дисплей бомба. Должен бути. Строчка, воно що-то там не дуже криво. На дверці. Ей-ей. Ну, Range Rover. Не в Африці Range Rover. Може бути якийсь косяк. Ух. Хорош. Між деревом. Давай. Даааа. Воу. Блін, так хочу злетіти до Range Rover. Це би було епічні. Дуже якісь бліки на рулі, аж за дофіга. Він типа дуже натертий виходить. Йой, під рульові ліпістки. Фу, не вимогу. Він підключає. Оп. На підрульових ліпістках. Є дрень, тут винограду понасажали. Ух. Дріфтець був. Полный дрифтец. Так, ты нас не это самое, но и гонщик. Ты тоже не гонщик, он гонщик едет. Может, вот вчепимось до этого чувака. GTO, Pontiac. Чут. А ну-ка. Хороший он, классный. Оранжевый Pontiac. Ну, до речи, он нормально едет. Не уступає Range Rover, ніфіга себе. Ну все, уступив. Ну, то буває. Все-таки SVR. Вот, тачка з форсажу. Вардік. Давай. Ай-яй-яй. Порщі. Коротше, у нас заготовка на 4 серії є. Можна лопашити серії, а чого? Можна кожен. Обращайте внимание на рейтинг гонщиков. Да пофиг на. 5 штук дал. Сложности, тем больше будет награда. Конечно, мой дорогой. Давай, короче, на нём. Ну. Автомобиль. Угу. 14 тисяч дали, їдрінь, то я тільки що загонку тут заробив, стільки ж саме.
не напрягаючись. Дивіться, яка штука. Volkswagen Beetle. Він звучить так, нічого. Офігенна тачка. Через 400 метрів поворот направо. Прикольна тачила була. Ух, єдрень Мерседес. Вискочив обгон, блін, під гору, в неположеному місці. До речі, знак дати дорогу такий, як в Україні, да? Типа, трикутник. Завиваю компресор, наш компресор, ну да? Сундук у нас. Range Rover. Ford Transit. Да, вже ж компресорний. Завивончики такі. Давай, чувак, ну що ж ти їжджає, блин? 5. Покинуть круговий перекресток через второй съезд. Ну тут непонятно це розворот, чого він так. Це ж типа неестественно. Через 100 метрів поворот. Шикарний трюк, поліцейський розворот. Це ми типа замотили шикарний трюк. Ой, формел. Фініш. Резко влево. Опа. Ух, як ми. Оп-оп-оп-оп. Не стелось, хорошо. Ну, сісти тут за таку гоночку, не напрягаючись. Можна тупо валити постійно. Більше наринджає. Вона не, і не вважається, він супер швидко точилою. Так, Порше. Ну, Порше ми вряд ли накажемо. Оп, оп. Да, з цього можна було вибрати. Ауді, напевно, можна було дати житті. Туї, туї, туї. Ой, втік, так? Втік, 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 нас. Оп, GTO, ми з тобою вже їздили. От тачка форсажа їде. Полвокер, ти ли это? Fast and Furious Edition Ford Escort 1.6. Ну він там что-то шуржить трошки. Ой-ой-ой. Ну якщо так розібратися, то, блін, що на спортивні тачки їздити в плані комфорту? Що на ці? І скорість одна і та же, грубо кажучи, да. Опа. Воу-воу-воу, слишком. Через 200 метрів поворот наліво. Ух. Це я за дохера. Закрутую, конечно. І так, про що ми? А, да, значить комфорту. Це, конечно, блін, небо і земля. Тут нема підвісочка, шумочка, все діла. Панорама, собі їдеш, віддихаєш, музичку слухаєш. Це що, вогонь з охопту пішов? Range Rover стріляє вогнем? Це вже слишком. Да, він стріляє вогнем. От, і начну комфорту, це взагалі шикардос. Що в Ford Escort, блін, їхати в ралійному, там взагалі жопа. А мне шумки нифига. Что случилось? Я выиграл? Да, мы выиграли. Это хорошо. Сейчас мы шагу дождем. Форд, да, ну не знаю, Форд это типа такое. Вот, что это у нас? Феррара. Ну, Феррари, блин. Зла Феррари, я, конечно, погорячився трошки. Це ж суперкар, чувак, суперкар. І ще по такій дорозі, де не можна ні зрізати нічого. Він тупо дасть житті зараз і все. Через 400 метрів поворот направо. Так, куди, брат, який поворот? Зачем?
газ, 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 газ. О, чувак, если я пофиг. Вырезалась. Ричровер вырезался все на все. Типа звучное дело, ричровер вырезался. Вот чё вы не идете туда, а я иду сюда. Щута, щута. Типа я так бы не выиграл, да? Чи шо, в мене, чого мене веде? Через 400 метров поворот налево. Ну нифига себе, такие зрезки, блин, а я даже бы не догадался, что тут є такий зрезок. А, вы шо гоните, ребят? Я шо тут можу отзрезати? Шо таке, не вдарився? Ми виграли в Феррарі. Він десь заїхав, залетів. О, скоро поїхала, блін, на дворі. Думаю, вам чути. Він тупо зарізав, заліз кудись. Раніше покоцався трошки. Зараз ми вийдемо і вийдемо. Все буде гуд. Офигенный колер. Бомбический. Не? И точно так реализовано. Классно. Классно. Красивейший, красивейший ренчик. Так, ребят, я думаю, для ютуба хватит нас тут гонять. 20 минут наговорив всякої фігні. Галярдо. Це не Галярдо. Це... От я забув, як Ламборджіні називається. Є дрінь твоє. Так що не достався. Ну, менше з тим. Пофіг. Ух, він єлі-єлі повертає з такою масою. Ой-ой-ой. Так, ребятки, слідуючий серед для ютуба постараюсь зробити X5M золотий Давидича. Погоняємо на ньому по місцевості Horizon. Типа по Європі. Буде з чим порівняти, бо сундук Академіга був перший, так що нема чим рівняти. Ну але він їздить нормально, да? Ми трошки дали житті пацанам на нормальних тачках. Це хорошо. LaFerrari наказали нечайно. Все, ребят, дякую, що дивилися. Ждите нових серій. На каналчик підписуємося. І, о, класний Форд, блін, офігенний, це Марк 2. Він дуже дорогий, навіть на топ-гірі чувакам. На американському топ-гірі цьому не дали там проїхати йому на ньому 2 метри, щось, чи що, щось таке. Короче, блін, Хурікен, Ламборджіні Хурікен, згадав. Вот, так що Марк 2, це дуже крута тачка. Оригінальна, не копія, типа, от оригінальна. Там музей стоїть все. Все, ребят, підписуйтесь на канал, лайки лопашим. Заходим, смотрим, ділимся. Кому інтересно. Кому не інтересно, не ділимся і не заходим. Всім пока.